Бердичеві військовозобов'язані просяться додому. Понад 200 мобілізованих до 26-ї артилерійської бригади вимагали у командування віддати їм військові квитки і відпустити. Бо замість обіцяних 10 днів навчання тривають майже місяць, а вдома – родини, роботи, господарства. Проте мобілізували до Бердичівської частини 1500 чоловіків, тож більшість таки готова служити. 200 мобілізованих призовників 26-ї артилерійської бригади хочуть додому. Вони вимагають від командування частини виконання умов повістки, в якій вказано, на військових навчаннях чоловіки пробудуть лише 10 днів. Мені позвонили реально, щоб я просто приїхав якби на відпустку. Посадили в автобус, без всякої комісії привезли сюди, і от я тут. Загалом мобілізували 1500 чоловіків, більшість їхала на навчання добровільно. Але вони не проходили медкомісію, а також не підписували жодних документів, що перебуватимуть на службі майже місяць. Вам за це зачитали статтю таку, що якщо ми самовільно покинемо частину, нам світить від 2 до 5 років. Самовільно, якщо ми покинемо частину. Воєнні білети не віддають. Без воєнних білетів ми не маємо права. Хай поставлять нам печать, що ми відбули 10 діб. Керівництво артилерійської бригади пояснює, триває заповнення військових квитків. А якщо є наказ, то його потрібно виконувати. Максимально, що можливо в такій ситуації, яка є, вас розміщали, пытались, і пытаемся до сих пор завдяки городу, завдяки дитячим садикам, школам і всім остальним, щоб нормальні умови створити. З позиції командування погоджуються і більшість призовників. Кажуть, готові бути у частині доти, доки на кордоні країни стоїть ворожа армія. Ми знаходимося тут не для того, щоб бастувати, а для того, щоб наші командири нас навчили, як правильно воювати. У командуванні 26-ї бригади не на камеру пообіцяли вирішити проблему з бунтівниками та відпустити додому. Але за першим же наказом вони повинні повернутися на територію частини. Людмила Цимбалюк, Олександр Ільницький, «Факти ICTV».